Що стосується фейерверків, в принципі, на жаль, вони в нас і так заборонені. Всі ці гучні фейерверки, які були минулим останнім часом, вони зазвичай відбувалися після 10-ї години. Тобто нормативна база, яка їх забороняє, є. Питання контролю. Але все рівно ми робимо доручення окреме, буде рішення виконкому про обмеження, для того, щоб не було запитань взагалі. І до 10-ї також. І будемо залучати громадськість, міліцію, для того, щоб контролювати ці процеси.